Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. З вами репетитор Марінат. Зараз ми вирішимо завдання з підручника математика 1 клас кварцова. Завдання під номером 2. Тема. Досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 1. Ну що ж, давай відкримо підручник та прочитаємо умову завдання. Викони арифметичні дії за стрілками. Давай подивимось, що нам там дано. Два малюночка. Почнемо з першого. Де тут початок? Ну, дивимось за стрілками. За стрілками бачимо, що ось наш початок. Починаємо з шести. На змію схоже, так? Такі змійки гарненькі. З шести починаємо. 6 відняти 1. Так, це треба повернутися на один крок назад, тобто це буде 5. 5 додати 0. Нуль, нуль це нічого. Коли ми до числа нічого не додаємо, ми отримаємо це саме число. Тобто 5 додати 0 буде 5. Якщо від 5 відняти 5, що ми отримаємо, було 5 цукерок, ми віддали 5 цукерок. Скільки цукерок у нас залишилось? Нічого не залишилось. Залишився 0. 0 додати дев'ять. На тарільці нічого не було. Туди поклали, додали 9 яблук. Скільки яблук стало на тарільці? 9. Тому що до якого числа ми додаємо 0, або яке число ми додаємо до 0, ми отримаємо це саме число. І 9 додати 1 на один крок вперед шагаємо, крокуємо, отримаємо 10. Так, в першому випадку відповідь 10. Далі 8 додати 1. На один крок вперед йдемо, 8 додати 1 буде 9. 9 відняти 0, тобто нічого не віднімаємо. Якщо від будь-якого числа відняти 0, тобто нічого не відняти, отримаємо це саме число, тобто 9. 9 відняли 1. Повернулися на один крок назад. Отримали 8. Від 8 відняли 8. Ну, Як і тут ми казали, 5 відняти 5 отримали 0. То 8 відняти 8, тобто віддали все, що у нас було, нічого не залишилося. Тобто 0. 0 додати 6, нічого не було, додали 6, звичайно, що всього буде 6, тому що спочатку нічого не було. 6 додати 1, йдемо на один крок уперед, отримали 7. 7 відняти 7. Тобто, скільки було, стільки відняли, отримали в кінці нуль. Це дуже прості приклади, особливо, якщо ти дивився наші відео попередні, де ми віднімаємо нулі, додаємо нулі, віднімаємо числа один від одного, додаємо одиниці, віднімаємо одиниці. Якщо це все складно тобі робити, то обов'язково дивись попереднє відео, де все це розповідається. Ну, а якщо тобі сподобалось наше відео, обов'язково постав лайк, підпишись на наш канал. І якщо залишилися якісь коментарі чи відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.